я на фігурі втіснувся. Так, доброго дня. Звати Артем Паланочка. Обичний пасічник. Значить, що я хочу визнатися? Ну, я хочу розказати, в мене тема взагалі там була озвучена там. Зараз прочитаю. Селекція ІШО, перспективи, сучасний стан України. Перш за все, щоб бачити, я кажу, да, щоб мати майбутнє, треба знати своє минуле. Тому, перш за все, хочете коснутися ситуації на сьогодні. Да, на сьогодні, що ми маємо на сьогодні? Ми, по суті, в частності я коснуся тих моментів, які касаються Карпатки і Української степової. Тобто, перш за все, коли починається розмова, там зачасту, коли розмова на повищених тонах і так далі, і приводять такі закони, план природного руйнування, і говорять, що от цю бджолу не можна завозити, а в нас тут така повинна бджола бути і так далі. От виникає питання взагалі до цього плану природного руйнування, а що це воно таке, чим його їдять? Справа в тому, що в нас чомусь війшло в обіход така думка, що план природного руйнування створений для того, щоб зберегти аборигенні породи бджіл. Ну це є трохи не так. Насправді, якщо є така книжка, тільки що Богдана позичив, у неї така селекція «Репродукція бджіл», міжнародний симпозіум в Москві 76-го року під представництвом Акимові, значить, там є стаття, де конкретно в ті роки розроблялися план породного руйнування СССР. І от що тут пишеться? А тут пишеться те, що зробили тестування по різних зонах Радянського Союзу, біля 60 тисяч маток, якщо не помиляюся, біля 10 тисяч маток було за кордоном, тобто Італії, Кракарні, та що там тільки хочеш, місцеві бджоли наші, і зробили порівняння про те, що ми говоримо, що Олександр хоче для себе, наприклад, зробити. Порівняли. В результаті одні бджоли в одних місцевих оказались краще, інші гірші і так далі. І от приводиться таблиця, і для кожної, от, наприклад, у нас Казахстан з Білорусією нас мало цікавить, в Україні проводиться статистика, значить, за основу, чи як правильно сказати, за середню, взялася за 100%, взялася місцева українська місцева, вона дала 33,2 кілограма, це взяли 100%, далі йшла Кавказка, яка дала 44,2-133%, Карпатська 38,1-114%, і значить, найкращий був крос між Кавказською і місцевою бджолою 46,9 кг 141%. Ну це конкретно у нас по Україні. Через то ми бачимо, що візьмемо старі книги, ми бачимо, що кавказянка у нас районувалася по Україні, по багатьох місцях. Да, у нас той же самий італьянка був розплівник. Тепер, що пише в кінці висновки цієї статті? Значить, тут приводиться в процентах, що там у нас повищення. А хто автор статті? Ну, в ТЖІС книжка. Ні, автор статті. Білаш. Білаш, Макаров сидив. Значить, пише, я просто зачитаю, таким образом є всі основання утверждати, що внедрение наиболее продуктивних рас пчел и пчел-помісі, соответствующих по своїй біологічній хозяйственной особенности, кліматичним медосборным условиям, конкретних пчеловодних зон, може повысить продуктивність пчел в среднем на одну сім'ю примерно на 18 кг масштабу всей страны. І трудно найти какой-либо другой способ такого резкого повышения продуктивности пчеловодства, который к тому же был бы таким эффективным экономическим отношением к этому. Именно в этих целях был и подготовлен план породы руйнования пчел, который должен содействовать успешному развитию пчеловодства на промышленном основе, значительному повышению количества пчелиных семей и производству меда. От вам ціль плана породного руйнування, для чого взагалі була ця ідея створена, продумана. Найти для кожної конкретної зони найкращих бджіл, ті, які підходять найкраще по тих характеристиках, які потрібні бджоляру, от, і їх там використовувати. І ніякої прив'язки конкретно до аборигенних порід це діло не мало. З другої сторони, що звичайно план породного руйнування, він був би дієвий, але з одною оговоркою. Якщо б цей план породного руйнування був контрольований, якщо б це можна було контролювати.
Контролювати це, в принципі, нереально. Ми зачасту не можемо там обслідувати якийсь один район, це проблема. Да? Тобто треба ресурс який, треба люди, які би це робили. І так далі. Зачасту навіть на свої пасіки ми не знаємо, що у нас там літає. Ну, основна маса бджолярів. Да? Ми не можемо сказати, що оцей, так як у нас план природного регулювання, там, наприклад, така область мені руйнується, українська степова, що там є українська степова. Тому що, якщо взяти на сьогодні, план природного регулювання не діє. І ну, шукати причину, хто прав, хто винуват, це така вже друга ситуація. Але на самом ділі, якщо взяти регіони України, де руйнується українська степова, то ну, найбільше все-таки що завозять? Найбільше завозять Карпати. Це перший момент. Коли ми збиралися весною, там, і Гайдар розказував, Денис йому вопрос задав, Гайдар розказував, що я не пам'ятаю, як він область називався, що там дуже класно спрацювала Карпатка. Ну, справді у нас працювала. З Василем Миколаївичем Карпатка отлично спрацювала, та, в Дашкевичі. От, справа в тому, що питання стоїть, а яка ж там порода повинна руйнуватися? Чи можна туди Карпатку завозити? От коли ви продаєте матки, ви там думаєте, яка там руйнується порода? Зачасту ми не думаємо за це. І більше того, той бджоляр, який заказує нас маток, він не думає про те, яка на порода руйнується. Тому що йому потрібна конкретна бджола з конкретним КПП. Якщо його, вибачте, ну я не знаю, там серо-буро-малінова бджола, ну вона буде в нього спрацьовувати краще, ніж там районована бджола, звичайно, він її буде брати. І весь план породного руйнування, він на цьому був побудований. Найкраща бджола для конкретної місцевості. Тому план породного руйнування сам по собі, тобто в тому плані, коли ми говоримо, що це створено для захисту оперегенних порід бджіл, ну трохи не є так. Другий момент. От просто для того, щоб вже окончательно розібратися з планом породного руйнування, просто уявити, а якщо би план породного руйнування вдруг запрацював? От сьогодні ми встали рано, а план породного руйнування у нас в країні працює. Ми продаємо Карпатку тільки туди, де Карпатка руйнується, продаємо степу тільки туди, де руйнується степова, карніки, бакласти, ми взагалі там границя у нас на замки і так далі. А що відбувається? Ну, саме перше відбувається те, що от знову вернуся до Гайдара, він як казав, що от коли прийшли вони, значить, Закарпаття і стояло питання взагалі про закриття пчолоконтори тої, да? Тому що там були дуже малі медозбори в Закарпатті і ну, воно було нерентабельно. І на чому виїхало? Стало робити пакети. Тобто ми маємо на сьогодні маємо в Західну Україну ну, великий розплід. Це регіон, який не працює на мед, який працює конкретно на розведення. І що відбудеться, якщо вся ця маса бджоли, вся ця маса маток, значить не поїде по Україні, як зазвичай наїхала. Ну це означає те, що скоротиться продажі, де буде шукати нові ринки і так далі. Піднімуться ціни. Ні, якщо скоротиться виробництво, значить правильно, не буде значить, конкуренції такої. Тобто за ціни. Ну, як Василь Антонович там має там тисячу маткоміць, грубо говоря, да, він скоротить їх до 500. Але це так буде по всім. Так само по пакетах. Тобто економіка регіону, західного регіону, вона впаде. А що це за собою потягне? А справа в тому, що чому, от знову ж вертаємо, чому західний регіон це регіон розведення, тому що водозбори тут не такі великі. Вони є, але вони не такі великі. Чому східний регіон, скажімо, там, чи ну, Херсон там, і так далі, регіон медового напрямку, чому там нема великих розведенчицьких хазяйств? А просто по тій причині, що там вигідніше мед виробляти. Тому питання стоїть так, що якщо тут, значить, це впаде кількість цих маток, пакетів і так далі, регіон української степової, верніше, він не зможе дати ту саму кількість, заповнити цю нішу. Можливо, через 5-10-20 там, років це все заповниться. Але відразу однозначно буде дефіцит, не буде вистачати цих маток. Що відбудеться? Відбудеться те, що регіони медові, ті, які пакети вони мали взяти і отримати від них мед, вони їх не візьмуть, не отримують, бо їх просто не буде фізично. В результаті, вся частина, вся та Україна, яка мала звідси цей матеріал, вона його не має, економіка її теж падає. Ну і тільки використавши от план породного руйнування, ми відразу маємо такі результати. Тобто воно не є дієвим, воно не буде працювати. Повинна працювати друга схема.
пасічники медового направлення, вони повинні мати ту бджолу, яка їх задовільняє. Якщо їх задовільняє Карпатка, Бог їм поміч. Якщо їх задовільняє, то я не знаю, той же самий Бакласт, хай працюють з ним. Але ми зачасту з планом природного руйнування ми починаємо переплітати селекцію і медове виробництво. У селекціонера чи того ж самого репродуктора маток, в нього свої цілі. У товарного виробництва свої цілі. І якщо я працюю на мед, мене не цікавить, хто там займається селекцією, як він це робить. Це його проблема. Його проблеми в тому, щоб там він проконтролював спальню і так далі. Мене цікавить мед, я виробляю мед. А вже селекціонера, якого цікавить, значить, ну, отримання, скажімо, маток відомого походження, от він повинен цим озаботитися. Для цього потрібно створювати, ну, якісь, перш за все, мабуть, об'єднання матководів, яке повинно було би, бо одній людині важко щось зробити, які ми повинні були створювати там ізольовані облітники, на ці облітники виставляти конкретні батьківські сім'ї, куди звозити для племінної справи, я повторюся, не для репродукції. Матки товарних сімей – це матки першого покоління неконтрольованого спарювання. Тому що вони є дешевші, вони, значить, по меду матка контрольована, спарювання не контрольована, не буде такої значної різниці, щоб їх використовувати для товарного виробництва. І конкретно організація селекціонерів, вона повинна шукати шляхи вирішення своїх питань по контролю там батьківської сторони. Це от що так по плану природного руйнування. Тепер я хотів би ще зачепити питання атестації племінних пасіків, чи є в нас племінні пасіки в Україні. Бо ми маємо біля, ну я не знаю, там останні журнали читав от Діми Гринькова, він приводив, чесно говоря, не пам'ятаю там цифри, там біля двох десятків, він давав запит міністерству, йому давали відповідь. Скільки племінних господарств? І приблизно біля 2-3 десятків цих племінних господарств. Тобто їх не так багато, але дивіться, є така, це скачено із сайта Верховної Ради. Значить, технологічні вимоги до проведення селекційної племінної роботи в галузі бджільництва. Так от цих вимог, тут описано взагалі, описана масова схема селекції, описана та схема, по якій повинні працювати племінні господарства. І в частності, тут є, ну, взагалі тут цікава схема, але я що хотів коснутися до додатка номер 1, якому приведені вимоги до екстер'єрної оцінки та біологічних ознак бджіл. По цій таблиці конкретно атестаційна комісія повинна, як відбувається атестація? Береться проби бджіл, там оцінюються сім'ї, Значить, і якщо вони підходять під визначені параметри, ну, наприклад, Карпатка, да, от проводяться дані по бубітальному індексу, по там, я не знаю, довжина хоботка, початку меду і так далі. Тобто ці характеристики прописані. Якщо пасіка має, значить, такі сім'ї з такими характеристиками, їй може бути комісією надане атестаційне свідоцтво, те, що вона є племінною, а да, там племінний матеріал. Так от, в цьому офіційному документі є така графа, як побітальний індекс. І от, наприклад, для нашої Карпатки, там побітальний індекс прописаний по лопату 45-50. А 45-50 це у нас, щоб перевести в Рухнера, 2,2. Це побітальний індекс, ну, скажімо, навіть до української степової він не дотягує. Побітальний індекс Карпатки, він повинен бути, ну, Гайдар свої книги, знову ж таки, не я придумав, Гайдар свої книги дає 38%, це 2,6, це середній, да? А так скільки? 2,4, 2,8. Тобто, виходить ситуація, по українській степові та сама ситуація, тобто тут вказаний неправильний капітальний індекс. Виходить ситуація така, коли атестаційна комісія перевіряє пасіку, вона повинна дивитися оцей документ. І тут не може бути, що щось одне, значить. Якщо вона сюди подивилася, зробила атестацію, і ця бджола співпала з тим, що написано в пути, вона їй видала свідоцтво, то означає, що Карпатки в нас вже не існує. Ну, по цьому документу. Тому що тут зовсім друга бджола прописана. Якщо ж все-таки це, ну, ті люди сюди не дивилися, а просто поміряли по тому, що там Гайдара в книжці чи ще десь, да, от ті ознаки, чи взагалі з голови вони, може, знали, да, і видали те атестаційне свідоцтво, це означає, що цей документ фільки на грамоті.
А це означає, що той атестаційний бумажка – це дуже фільхенограмма. Бо виходить абсурдна ситуація. Тобто тут пише одне, проводять атестацію, а бджола по факту зовсім друга. Для кого це? Тоді виходить так, що це або це взагалі корупційна справа. Ну, але я думаю, що це не корупційна справа, хоча кожен може мати свою. Це як мінімум професійне недбальство. Оце те, що ми маємо на сьогоднішній день. Тобто ми маємо, ну не сказати повний нуль, тому що люди працюють і в людей є свої результати, але ми маємо дуже великі проблеми в самому побудові самого селекційного процесу. Більше того, я просто дуже коротко по цьому. Взагалі це текст, ну, те, що аналог, те, що робилося в Радянському Союзі. От я просто пункт 2.18. Взагалі, от хто там скарбникові має тіло, ви знаєте, да, німці там вони мають різні класи. Клас А, клас Б і так далі. Тобто вони кожна там матка з різною племінною цінністю, різні характеристики, вони там присвоюють свій клас. У нас клас від 1 до 5, здається. Значить, перший клас, ну я по всіх класах не касаюсь, перший клас це сім'ї, які племінні сім'ї. Тобто, коли присвоюються матки перший клас, це племінна сім'я. Отут окремим пунктом цих технологічних вимогах. Написаний такий пункт 2.18. Бджолині сім'ї з відомим походженням матері, матки та батька трудня відносяться до першого класу. Походження матері встановлюється за записами в журналах класичного обліку, походження батька реєструють при контрольованому спаренні та інструментальному осеменні. Тобто, я взяв любу матку, тут взагалі не вказано, що там її потрібно перевірити на чистопородність і так далі. Взяв любу матку, взяв там трудня, осеменив, і це вже в мене матка першого класу. Причому, що я її осеменив, можна на кривобоком там сіє і так далі. І який там генетичний матеріал, це взагалі ще питання. Тобто, самий цей пункт, це абсурдний пункт. Матка контрольованого спарення, це матка, яка, можливо, стане племінною маткою. Якщо ви її протестуєте, якщо вона, наприклад, буде маткою-покращувачкою якоїсь ознаки, да, чи там, ну, порівняно з вашим матеріалом і так далі. От для вас вона буде племінною. Але не може матка просто контрольованого спарення бути відразу племінною. Це те, що ми, в принципі, ми маємо і по тих же самі карніки, коли завозяться матки там острівна чи інструментальне осемінення, і відразу ми її використовуємо як матку племінну. Тобто виводимо від неї дочок. Насправді це далеко не так. Не всі матки, які мають контрольоване спарювання, являються. Для нас вони, може, являються племінними, у нас кращого матеріалу немає. Але якщо взяти серед дочок, то, наприклад, група маток, одна буде все рівно буде мати по якихось характеристиках покращувачкою, інші будуть там гірше. Тобто племінна матка це не просто матка контрольована спарення. У нас це прописано так. Кодан там осемінив маток, він вже має всю пасіку племінну, по суті. Да? Тобто він має там 50 маток по собі вулики, і вибачте мене, пошукайте, у нього всі матки першого класу. Де ж є атестаційне свідоцтво? Тому питання, отут питання, значить, по цьому бумажці, по цій, вона теж, в принципі, не є робочою. В ній є там свої нюанси, при тому, що треба оговоритися, що при радянській системі це би працювало. Тому що це схема масової селекції. Масова селекція, вона бере чим? Вона бере кількість. Так от, коли мали там чолосовхози 5-10 тисяч бджолосімейних, звісно, це би працювало. Коли ми зараз, де ми маємо пасіки, на Гульню, кажу, 2 тисячі сімей, ну, там мені казали, що може і немає. Питання в тому, що в нас просто немає такої кількості сімей на пасіках, щоб ми могли якісно провести там масову селекцію. Тим більше, що масова селекція – це селекція перших декількох років, да? І нам треба переходити до індивідуальної селекції. Да? А індивідуальна селекція, вона неможлива без контролю спарювання. Взагалі нашу ситуацію, то, що в нас в Україні на сьогодні є, відображає слова, від руки написав, тут вже так напомнило. Руднер в книжці «Техніка розведення», да, по селекції. Він там пише такі слова, які відображають, по суті, те, що в нас в Україні зараз відбувається. Він каже так. Нерідко розсуждають так. Ми знаходимося в області розпространення пчелокарника зі всього чистопородного. Нам нет нужды иметь никакие случайные пункты. В этом случае
отображается, оказывается пренебрежение к одному из основных принципов селекции – контролю за материнским и отцовским происхождением. Из-за этого делается невозможным прогресс селекции. Таким путем, вероятно, можно вывести чистых украинских пчел, но не таких пчел, которые требуют современного пчеловодства. Справа в тому, що ми, якщо навіть наш план породного вирування запрацював би, це були б чистопородні бджоли. Да? Тобто от ми взяли б масив бджіл, замінили і так далі, ми б мали багато генетичних там, різних ліній, які між собою одна порода, але це все діло перемішується. В результаті ми маємо чистопородних бджіл. Але ми не можемо вести якісну селекцію. Чому? От в акості Денис розказував, да? От вони беруть конкретно характеристику в одної породи, конкретно характеристику другої породи, скрещуються і шукають вже в F1, значить, ці характеристики, де вони склалися в одне ціле. Якщо ми не будемо знати батька, ну як ми можемо, значить, характеристику обрати? Ми просто, тобто, в нас літає, що хоч літає, і ми з цього всього діла починаємо, у нас відбувається комбінація, ми починаємо шукати нерибане м'ясо. Тобто ми всліпу працюємо. Коли ми беремо конкретного трудня, з конкретною, от ми визначили там, протестували, визначили племінну цінність по якихось характеристиках. От. І ми можемо підібрати, що нам потрібен оцей трудень, а не оцей. Оцей має вищу характеристику, оцей має нижчу характеристику, по конкретні ознаки. От якщо ми контролюємо батька, ми тоді можемо комбінувати і ми можемо тоді, ну, скажімо так, працювати з відкритими очима. Це те, до чого ми сьогодні ми повинні стремитися. До індивідуальної селекції. До селекції з контролем батьківської сторони. Ну, що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо, значить, ізольовані облітники, ну, дехто намагається там зробити. По Бакфасту маємо один облітник, який, ну, скажімо так, намагається запуститися в цьому році, де якісь там марки поїхали, я маю на увазі граніта. От, це Федотова коса облітник, на якому він там поставив батьківські сім'ї в цьому році, це була без току Телецького. От. І якусь кількість маток він там зробив. Ну, це крапля в морі. Да? І це конкретно навіть не касається Карпатки і Степової, це конкретно ініціатива тих людей, які працюють з Бакостом. Тепер, що рахується Карпатки? Ми маємо Вучкова. Да? Ну, проблема Вучкова в тому, що там ніхто не працює з конкретним трутнем. Там це все зав'язано в популяції. Да? Тобто кожен, вірніше, ми не можемо точно вказати на батька. Це те саме, що у нас відбувалося при виконанні плану породного руйнування, якби він 100% виконувався, і в нас от наш регіон, там наша популяція бджоли, значить, вона одна з другою перекрещується. Ми можемо вести масову селекцію, ми можемо вибирати із цієї маси там, кращі сім'ї, на слідуючий рік проводити в них і так далі. Але ми конкретно ведемо селекцію по материнській стороні, батьківській стороні, ми не касаємося. Тому питання ізольованих облітників, воно стоїть. І взагалі ізольований облітник, він цікавий тим, що він дає можливість при невеликих, скажімо так, затратах отримати контрольоване спарення. Друге, знову ж таки, це може зробити група людей. Це може зробити людина, яка знаходиться, ну, в такій місцевості просто живе там, як той самий граніт. Він на косі на тій живе, він може це зробити. Я, наприклад, цього зробити не можу. Тому ми пішли іншим шляхом. Знову ж таки, це є один із тих моментів, якому поспособствувало завоз цих карних бакостів, бо у нас взагалі ринку маток штучного семеніння в Україні по суті не було. 5 років назад ми їх за 1000 євро матку українського виробництва не купили штучного семеніння, бо їх не було в природі. Якщо вони десь і були, то це було так дуже далеко, сховано, і ніхто цього не знав. Значить, на сьогодні ми побачили, що от є такі матки, і ці матки досить добре передають свої характеристики вже маткам-дочкам. Ми почали шукати, а як буде зробити в нас, в Україні. І цим шляхом ми спробували йти. 2013, здається, рік, це у нас була запрошена Олександром Мельником організована зустріч. Ми там це все діло організували на базі, ну, по суті, там Мельник організовував. Ми там таке грошима скидалися. Запросили Халімкова Миколая із Бельгії і Гідо забувся. Склінав. Ну, одним словом, оператор штучного семеніння теж з Бельгії.
ці люди нам дали масу інформації, ну, в принципі, теоретичної, бо практично це було дуже рання весна, там практично проблеми були практично. Але теоретичну інформацію ми отак вивчили. Ми ще будемо розгрібувати, ми скажемо, не один десяток років. На сьогодні що ми маємо? Значить, то є мій сайт, який я пробував зробити, ну, родословно. На сьогодні ми маємо... Не можу розповідати. Я тут на сайті. Є ссылки. Так, я роздивіться. Оце на станції контрольованого спалення на сьогодні. На сьогоднішній сезон у нас Богдан добавиться. В цьому сезоні у нього, слава Богу, все запрацювало. Тобто ми, тут не є те, що там планочка там товаришів переставляє. Той, хто може це робити, він, в принципі, може сюди попасти і невеличку цю базу, він тут буде бачити, що людина це працює. Значить, наприклад, у нас дочери теж матки семеня штучно, але він для себе семеня. Тут ті люди, які матки подають. Тобто ті люди, яких ви можете позвонити, це, от мені треба такий крок зробити, пожалуйста, там. От, тобі скажуть, скільки це може коштувати, і чи це можливо, значить, є такі крупні, маркові крупні і так далі. На сьогодні перша сторіночка – це моя, друга – Андрія Фіскорського, третя – Юрія Вальчука, і четверта – це Федотова коса, за яку я казав. Тобто, тут погано видно, тут Федотова коса намальована, де знаходиться сам обвідник, і радіус, якщо не помиляюся, 10 км. Тобто він, по суті, тут ізольований. Ну, щоб було ясно, що за ця сторінка під себе представляє, от я свою відкриваю. Значить, тут вказано, де знаходиться взагалі та станція. Самі дані контактні. От. І тут представлені трутневі сім'ї. Тобто, от в мене там була Бахмаст. Тобто це, бачите, тут вказано. Яка це лінія, яка це комбінація, там, і є родословна. Тут ссылка з тієї сторони на розширену родословну, що Саныч показував у себе, табличка. І тут вказано кількість сімей, які знаходяться в цій роді. Тобто ми знаємо, да, що якщо у нас є матка-покращувачка, для того, щоб отримати трутнів з генетичною комбінацією той, що має ця матка, треба отримувати трутнів не від цієї матки покращувачки, дочку. Тобто ми маємо, от я маю там повільну матку, B21MA, і цієї матки я вивів там групу дочок, від яких я беру трутня. Я тут вказую, яка це група сімей. Тобто скільки тут сімей? Мінімально. B32, та ж сама ситуація, Карніка, сестри групи. Українська степова. Тобто я там коснусь трошки далі по степовій. І Карпатка. Карпатка, Богдана Карпатка, вони були, там одна сім'я по суті була. І то вона була. Зараз. Ні, там у мене це вже немає, я ще покажу. Знизу оцінки, знову оцінки, це така табличка, суб'єктивна по суті оцінка, конкретно тут вказується, хто ці оцінки виставляв, тобто хто їх тестував. Ця матка, вона отримана в мене вже протестована, це що матка зелений мід, чому він поділився зі мною. І виставляв оцінки, по суті, тут його ініціали, виставляв ці оцінки. Характеристики, які там характеристики, і прийнято, в принципі, це не я придумав, це із сайту бакфащиків, хто в інтернеті пользується, знає, да? Від 1 до 6 ми виставляємо оцінки. Ну, знову ж, я говорю, це по великому рахунку, це суб'єктивна оцінка. Ніякої точної поки що оцінки, щоб ми, так як у Карніковозі, щоб ми мали свою систему, схему, і нас було група днями робили. В суті, це моє. Але, по крайній мірі, я можу людині, яка зайде на сайт, вона може побачити, що от я цю характеристику оцінюю отак. Тут приведені дані, по суті, значить, це взяти з гібрида. Приведені дані маток, тих, вірніше, тут виходить як? Це оцінки виставлені не мною. Це оцінки, які були. Ну, якщо брати конкретно ті сім'ї, від яких проводився трутень, це їхні бабушки. Тобто це система, це виставлені оцінки німцями у дебрі. Чому вони тут приведені? Ну, по великому рахунку, Фіскорський мені каже, що от треба щось виставити.
Ну давай виснемо, ну виснемо. Якщо це просто-напросто для того, щоб ви самі відповідь не заходили і не шукали, що там куди нажимати. Ми просто собі сюди ось виставили. Це не по всіх людей, які там у нас прописані. Це конкретно, ми буквально у мене там Discord пише в гост. Не буде воно далі, так не буде. Питання, то те, що зараз має. Тепер я приснився, що от просто, щоб із себе... І давайте от глянемо, наприклад, у нас абонований обмітник Тодотова Коса. Сергій Брагін, його це ж сам, він ж цел, скорочене призначення його обмітника. Да. Ну, от те, що він представляв, те, що він представляв, як вони його стояли на відсіді, на його обмітнику. Без слов, Ботилецька Анатолія, 10 він, 10 сімей. Це мій вплив. Тобто в цьому році, наприклад, ми зробили крос. Значить, звертаюсь я. Я вже почав викладати родословні на своїй сторінці за 16-й рік, що вони не повні там. Ось Майстерчук Артем. 16-й. Да, Майстерчук Артем за 16-й рік. Значить, отут зверніть увагу. Ще. От дивіться, ми хотіли мати в цьому році ще одна комбінація, тут поки що прописана тільки одна. Це Б-28 моя в цьому році. Це одна матка у мене, яка була відправлена на Федотову Косу. Виведена від Б-24. Б-24 – це матка, яка в 15-му році виведена від Б-21МА. Змінення на трутня Б-32. Вивів матер, побутів на обрізник, тут вказав. Яка це має практичну інформацію? От те, що казали от, по Степовій, по Карпатці, ми не маємо можливості значить, показати, а воно не дає нам великої нам інформації по істинному силу, да? Але воно дає людям побачити, а що це таке. Де воно обрутіло, де воно взялося? Вернуся до Степової, значить, по от, вище. По своїй групі. Так, зараз. Так, по тумку. А ти цей ролик пройшов? Значить, дивіться. От тут в мене, по суті, це з нуля починалося. Я розумію, от у нас комбінація, приймаю ці комбінації. Це тут не видно з краю, але в принципі край видно. Значить, матка родословна, яка лінія починалася з матки 13-го року, українська степова, натуральний родин на українській степовому трутні. Значить, вказані координати, звідки взята ця бджола. Тобто це конкретно Херсонська область. Висота на Дрібне море, тобто українська степова. Умовно українська степова. Далі ми бачимо 13-й рік. В 15-му році ця матка була імпортована мною. Це конкретно облік того чоловіка, який мені цю матку передав. Я в 15-му році ця матка це ось УС-7, з ініціатором цього чоловіка. Комбінація там йшла 56-та лінія, натуральний обліт на його трудня. Я цю матку імпортую. Від цієї матки в 16-му році я виводю точок. Тобто це вже в мене там друга матка. Взагалі оце, ця цифра, це просто-напросто позначка там вулика, сім'ї, може бути, ну, тобто що вам приходить в голову, як ви її позначаєте. Штучно осемінялася вона знову ж таки на УС-7, тобто на оцю матку, де 43-я у нас була. От. І там далі прописано кубітальний індекс. Тобто, що я в цьому році робив? Я брав трутня, міряв кубітальний індекс, тобто український степовий там кубітальний індекс у трутня 1,6-1,8. Я набирав там, скажімо, 30 трутнів, приходив під мікроскопом, проводив його, поміряв. А от це підходить трутень. Значить, цього підложив, це не підходить, того підробить.
Далі від цього трупня, який має конкретні повітальні місто, такі як написали по стандарту, ми відбираємо сперму, осеміняємо маток і таким образом як контролюємо батька. Бо я вам скажу, по тисці, якщо у мене матки, які я отримав українською світовою, немає ні одної матки, яка б 100% попадала в стандарт. Тобто питання, питання ж в тому, що стандарт дуже загружений. Якщо взяти Рутнера книгу «Біогеографія» і систематику материнських бджіл, він там проводить характеристики по повітальному індексу різних порід бджіл, у нього розброс по повітальному індексу біля одиниці. У нас степовій 0,3. Чи зрозумієте, він загружений в три рази по відношенню того, що там дають європейці. Через то, можливо, не стоїть там отримувати наскільки там вузько. Але в мене задача стояла така, я хотів зробити, щоб це було більш однорідна бджола. Тому що в мене там була бджола, яка там, і щоб ти знав, проскакувала і так далі. Стоїть питання в тому, щоб організувати таку групу. І тут я вже прописую, далі слідуюче покоління, тобто це в цьому ж році, знову я роблю вже F2, тому я дуй крос. Я беру цю матку, оцю вон, від неї доводив дощок, і штучно знову осіняю вже другим. Це трутень УС 71, ось він, бачимо, що це українська степова, і тут я отримав згадіч. Це гадічство українська степова. Цей сайт він дає взагалі просто побачити, звідки взяти бджола і що воно, ну, тобто, це які були комбінації, що ще поєднано, да. Ну, а так якби коротко. Тут ще плюс, ще, що другий цей крос я взяв в Україні перший, ну, ще, я не знаю, може про використовував, коли зараз їх мінімум не використовують. Я взяв, гомогенізував сперму от, і центрифугав її. Тобто це була от Юра Вальчук, він використовує просто гомогенізовану сперму, змішану сперму. Да? Тобто він бере фізрочин, бере від різних трутнів сперму, значить це все діло один до одного збавляє, розмішує і цим осеміняє. Я взяв трошки пішов другим шляхом, змішав тільки в більшій пропорції, взяв, більше взяв кількість фізрочина, тобто більше воно якісніше, можна сказати, змішується. І далі на центрифугі це все діло розбив на фракції, фізрочин зливаєш і остається у тебе сперма вже і центрифугована. Тобто така, як ти отримуєш від трутня, тобто до змішування. Але вона вже перемішана. Що це дає? Це дає те, що набагато вищий життєвий поріг цих сімей. От, бо ми, по суті, в сперматеку матки попадає не сперма не від там 6 трутнів, 10 трутнів, попадає сотні двох, бо ти відбирав сперму, сотня дві, і ти це все діло перемішав. Ну, це я зробив, правда, від конкретно від цих маток, що я бджолу не міряв, от від гомогенізованої цієї сперми. Це кінець літа, тобто я ще не стрів. Які плани взагалі по мене конкретно по українській степовій? По українській степовій я хочу зараз створити свою групу, яка, ну, щоб вона була як мінімум більш-менш стабільна, щоб її можна було назвати не умовно степовою, а степовою. Далі я буду шукати. Якщо Бог дасть здоров'я, час і так далі, я буду шукати тестерів, пару чоловік, які будуть працювати. Не просто матка висловить, там хтось мені сказав, що от там та принесла матка, та не принесла. Ну це ні про що. В одного чоловіка своя оцінка, в другого чоловіка своя оцінка. Конкретна схема, не буду ізобретати велосипед, то як працюють німці по їхній оцінці. Тільки, щоб це було однаково. Тобто, коли я оцінюю, коли оцінюю тестер, у нас схема оцінки однакова, в результаті ми можемо порівняти ці оцінки. І надалі все впереді, дасть Бог, будемо відбирати вже по ХПП, оцінювати і вести систему селекції. Тобто селекцію не зав'язано на конкретні там одні матці, а селекцію, яка розробить схему, значить, яка буде на протязі там багатьох років. Смисл в чому? Смисл в тому, що ми беремо якийсь генетичний матеріал і постійно по якихось характеристиках його покращуємо. Покращуємо, ну знову ж таки, до кінець є, да? Тобто кожна характеристика має той момент, коли вона вже не покращується. Да? Але шляхом постійного відбору покращувачів, тобто це створюється група аналогів, які мають однакове походження, мають однакового батька, і ми серед них вибираємо покращувач. У слідуючому сезоні ми вивели рідних маток і знову створили таку саму групу на однорідному трутні, це вже друга комбінація, і знову вибираємо покращувач. В результаті при постійному відборі характеристик, конкретних характеристик, у нас ця характеристика закріпляється в нащадках. І ми отримуємо бджолу, яка, ну, скажімо, відповідає
більше-менш відповідає нашим вимогам. Тобто, ну головне, що дає нам це робити, це контроль спарингу. На сьогодні, думаю, у нас перші кроки ми робимо. Дасть Бог, на майбутнє буде у нас ще краще. Ну, як коротко по тому, що я хотів там розказати. Так, чи можна? Так, да, може не все. Скажіть, будь ласка, а європейців породного реагування дитини? Нема, нема. Денис, є Денис, нема. Італіянку не захищає, будкарники чи не? Значить, дивіться, є, взагалі у нас менталітет залишився плановою економікою. Да? У нас ця схема, що я розказував, це планова економіка. У нас зараз ринкова економіка. А ринкова економіка що говорить? Є спрос, буде предложення. Тобто, захист бджоли він може бути обоснований тільки економічними законами. Якщо ми знаємо, там в Австралії не завозять ніяку іншу бджолу, да? Там строго, там це наказують. Чому? Тому що там кліща немає, їм економічно не вигідно завозити ту бджолу, бо там з'явиться кліщ. Розумієте? Тобто не то, що там італіянка була, там бджоли взагалі ніякої не було, да? Там не було італіянки. Америка, то ж саме, вони завезли там італіянку, там теж бджоли не було, це не їхня аборигена бджола. І вони завод, знаєте, да, там завезли... Канада. Так, то есть все це питання от так стоїть. Взяти карміку, ну німців немає, німців там скільки відсотків бахвасом займається? Мало. Тобто, ну як мало, там досить високий процент. Карніка. Карніка основна, ну там досить високий процент. На рівні закону ніхто не забороняє. Забороняється де? Забороняються от ізольовані міста, там конкретно закон охороняє. Далі, якщо взяти область, звідки Карніка, Карінтія ще, да? Ну, чи взагалі там взяти країни, ну, якщо взяти Європу, там як наша Черкаська область, по суті, да? Країна по території, там трошки другі реалії. Якщо країна працює на пакети на матки, вона сама, тобто, якщо Закарпаття працює на матки, їй не вигідно завозити якусь другу бджолу, вона ці бджоли заробляє. От дзвонять, Артем Анатолійович, я вже хлопцям сьогодні розказував, а яка саме краща бджола? Кого мені бахвас, а чого? Або я 70% маток бахвасник. А душа мене лежить в українській степової. Тому, хлопці, не треба путати медове виробництво із селекцією. Якщо... Це зрозуміло. Я маю на увазі, от колись на мене завозили масову сюди кавказяку. Але земля, все на всю її вишку. Звичайно, звичайно. Перше, я ж вам навів приклад. Тобто, вона саме краще по моменту спрацьовувала. Перше покоління спрацьовувало. Але далі, а далі знову треба було вже робити другий крок. Но системно до цього не підійшли. Ні, в Кавказку вони коли завозили, вибору не було. Це після війни, коли все було розрушено, там... Ну я не буду спорити з тобою.